нашій студії вже є пресофіцер Олександр Молодцов та старший сержант Юрій Соболєв, головний сержант роти окремої десантно-штурмової бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Дякую, що ви до нас завітали. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Сьогодні відзначаємо День Збройних сил України і не можу просто не привітати вас цим святом. Дякую, що нас захищаєте. Дякую, що зберігаєте мирне небо над Миколаївщиною. За це все вам дякуємо. І сьогодні ми бачили вже вустами дитини, розповідали діти, які вони військовослужбовці. Але хотілося б від вас дізнатися, які вони сучасні військовослужбовці. Ну, напевно, я розпочну і вже потім мій колега продовжить. Хотілося б спершу привітати наших побратимів, які зараз несуть службу, які зараз чергують, виконують завдання, проводять навчання, тренуються, побажати їм здоров'я, наснаги, у нас багато роботи. І щодо того, якими рисами володіє сучасний військовослужбовець, ну, я хотів би сказати, що, по-перше, це повинен бути професіонал своєї справи. Як в будь-якому ремеслі, повинні бути навчені майстри, навчені люди, які вміють працювати зі своїм інструментом, зі своєю технікою, так само і в армії. Ми повинні фахово виконувати завдання, фахово обслуговувати свою зброю, свою техніку, вміло водити, вміло стріляти. Тобто це те, що передбачено нашими обов'язками і нашим родом діяльності. От, можливо, колега додасть щось. Я бачу, він дуже такий стриманий, серйозний мужчина. Я так розумію, що всі військовослужбовці мають бути стриманими, так чи ні? Так, в цьому плані так. Можна сказати, що армія виховує, наприклад? Звичайно, виховний процес в армії є. Дійсно, є офіцери, які цим займаються, офіцери з морально-психологічного забезпечення. Але тут треба розуміти, що до армії часто приходять люди, вони вже сформованими цінностями, ідеями, світоглядом, вони не є дітьми, тобто це дорослі люди, ну, тому для них, ну, підхід він трошки інший. Але все ж таки є години, відведені для занять, є години, відведені для інформування, тобто люди не залишаються наодинці, вони завжди знають, до кого можна підійти. Пане Юрій, ви командир підрозділу. Якими рисами має володіти саме сучасний командир, щоб бути лідером і наставником для своїх підлеглих? Ну, я не командир підрозділу, я головний сержант роти. Я якраз відповідаю за виховання особового складу. Тобто виховання особового складу взагалі належить до сержантського составу, тому що прес-офіцери і офіцери з морально-психологічного стану, вони психологічно підтримують, а взагалі основною підготовкою займаємось ми. Тобто навчання військовослужбовця медицині, тактики вогню, стрибки, все, що касається строгої підготовки, заняття, це проводимо. Це наша робота. А коли йому тяжко на душі, тоді вони приходять до них. Якщо виховання, займаємось ми. Характеристики командира повинні бути, як то кажеться, 50-50. И кнут, и пряный. То есть и надо и мягким быть, и надо показать, что ты командир, а он військовослужбовець. А взагалі, то все тримається на дисципліні, на взаємовідносинах. Всегда все добре, то есть и командири нормальні, и військовослужбовці молодці. Ну, враховуючи те, що ви все ж таки вчите їх фізично, я б сказала так, фізичні їм фізично. Фізично, тактично, тобто, і розвиваються. То вам в будь-якому разі потрібно на 100% все добре знати, тому що потрібно показувати прикладом своїм, так? Так. Немає навіть права на помилку. Всі запинаються. Тобто десь в слові сказати ошибку, не там поставити запяту наголос, то це всі запинаються. Коли взагалі розказуєш 2-3 часи, то кожен може здійснити одну помилку. Ну, технічно командир підрозділу, той, який виховує за навчання сержанти, вони, ну, в принципі, повинні володіти тим озброєнням, той тактикою, трошки, хоча б, як мінімум, трошки краще своїх підлеглих. А в ідеалі це людина, яка знає своє озброєння, все, яке знаходиться в підрозділі, від стрілецького до гранатометного озброєння. Він знає, як вибирати там правильні позиції, як вибирати, як рухатися, як краще розташовувати вогневі точки. Тобто це не просто розповісти, а прямо на натурі, на ландшафті вийти на заняття, на польовому показати. І
не просто показати, а добитися того, щоб люди це все робили злагоджено, в визначений час, і щоб це робилося швидко, тому що в бойових умовах нам ніхто не дозволить зробити цю вправу вдруге. Тобто ти повинен відразу, з першого разу все робити, все володіти. Як, на вашу думку, змінилися Збройні Сили України за останні декілька років? Дуже сильно. Дуже сильно. Забезпечення, модернізація зброї, забезпечення особового складу, і підняття зарплати, відшкодування грошей за піднайом. Все змінилося. Сильно, дуже і багато. Зараз от сьогодні наше свято, тематичний день. От я зранку, коли відкриваю свою стрічку новин, всі вітають, і випробування там нової техніки, нове ракетне озброєння, там надійшли нові вантажівки, нові бронемашини. Тобто ми не можемо сказати, що жодних змін немає. Зміни відбуваються, вони і в оснащенні, і в підходах, і, можливо, в впровадженні якихось стандартів провідних армій. Можливо, не все воно відбувається так швидко і в повному обсязі, як би хотілося і нам, військовим, і громадянам. Але ми розуміємо, що це залежить і від економічних можливостей. Тобто, все ж таки, ми дивимося з надією в майбутнє, і ми бачимо, що зміни є, вони відбуваються. І, зрештою, нас дуже тішить те, що зміни відбуваються в свідомості громадян. Тобто людина в формі, вона зараз викликає більше інтересу, тому що ми виконуємо ту роботу, яка пов'язана з ризиком, яка пов'язана з тривалими відрядженнями. Тобто військова служба – це окремий вид державної служби, як каже закон. Взагалі зараз багато і юнаків, і дівчат обирають собі саме такий військовий якийсь фах. Так? А взагалі до чого потрібно готуватися, коли йдеш служити? Чи потрібно, власне, себе якось готувати? Так, треба себе загартовувати, фізично, морально, бо багато вчити треба. Треба знати свої обов'язки, знання дії військовослужбовця, кому відділення, кому взводу, підрозділу у бою, в обороні, в наступі. Треба не лише правильно тримати автомат, так? Треба розвивати своє мислення та і фізичні нагрузки. У нас бували такі випадки, я коли наповню нашу фейсбук-сторінку, модерую повідомлення, то нам дуже часто пишуть юнаки, я заходжу в профіль, а він школяр. Як до вас можна потрапити? Тобто людина зі школи, але вже цікавиться, десь її ми чимось зацікавили, то пише, що навчайся, отримуй хороші оцінки, готуй себе фізично, а далі медична комісія, військомат, і якщо все складуться зірки в твою користь, ти будеш десантником. Тобто ми раді бачити людей, але напевне, треба бути готовим не лише людям, але й їхнім родинам, тому що фах військового – це фах, пов'язаний з ризиком, це пов'язаний з виконанням бойових завдань, це пов'язано з тривалими відрядженнями, різкими підйомами, викликами на місце служби. Тобто від цього не можна сторонитися, це є частиною нашої роботи. Тобто і сім'ям треба зрозуміти, що не так воно все легко, тобто це доволі важко і, напевне, є люди, дійсно, для яких це не їхнє. Яке місце жінок в армії? Тому що я так розумію, що жінкам все ж таки тут трішки складніше з відрядженнями, так? Тому що, мені так здається. Можливо, це в мене гендерний стереотип? Можливо, гендерний стереотип. Жінкам в армії місце. Є окремі види посад, які займають жінки, і вони в тих посадах є фахівці, це і зв'язківці, і медики. А з парашутами жінки стрибають? Всі. У нас в бригаді стрибають, здійснюють стрибки з парашутом всі, починаючи від командира бригади і до військовослужбовців оркестру. Жінки в тому числі так здійснюють стрибки. Буває... Жінкам місце не тільки сидіть десь в кабінеті чи ще щось. У нас у підрозділу є жінка військовослужбовець, вона гранатометник. Дійсно. І, до речі, вона іноді навіть дасть фору хлопцям. Це саме. Так же, як і ви. Гендерна рівність є. Та взагалі важко сидіти на місці, так, коли бачиш, що треба діяти. Не в цьому діло. Вона, коли в колективі, в армії, взвод, відділення, рота, батальйон – це сім'я. Є рідні, двоюрідні, троюрідні, таке. Сім'ї своєї, якщо серед нас жінка, вона такий же військовослужбовець. Да, в неї волоси, да, в неї, їй потрібен другий туалет, їй потрібно трошки більше води, щоб помитися. Вона
вона та ж людина, той же військовослужбовець. Вона також повинна, всі обов'язки. Всі обов'язки, повинна вміти володіти зброєю, заняття, знання. Все так же. Чергування те ж саме. Тобто, може, просто десь ми на дворі постійно почергуємо і в приміщення, щоб вона менше заболіла, бо жіночі вади і все таке. Ну, ми скажемо так, що ми, звичайно, намагаємося найважчу ношу взяти на себе, забезпечити побут, десь там більше трохи обігріти. Тобто ми розуміємо, що наші жінки – це наші дружини, це матері наших дітей, тобто десь якось ми намагаємося ці моменти знівелювати. Але вимагаємо, як годиться. А взагалі багато жінок у вашій, от, наприклад, у вашій частині? Ну, не так багато, як хотілося б, мабуть, так? Є жінки, чесно, кількістю я, напевно, не володію, тому що я не кадровик, але багато не хочеться. Не хочеться? Чоловік здатен підняти 80 кг, жінка 30. Копати жінці тяжче. Так, тому ми і говоримо, що найважчу ношу ми намагаємось брати до себе. І давайте все ж таки на завершення хотілося б, щоб привітали ще раз і військовослужбовці, і також, можливо, тих, хто подивився наш ранковий ефір, надихнувся і, можливо, мріє або задумався над тим, що все ж таки варто піти до армії, варто, можливо, своє життя пов'язати зі службою, для того, щоб їх також трішки надихнути. І вони також є майбутніми, можливо, захисниками України. Я скажу тепле слово нашим військовослужбовцям. Вже незабаром в нашій військовій частині відбудуться урочисті заходи, урочисте шикування. І там саме будуть наші військовослужбовці нагороджені. Їм здоров'я, наснаги, готовності, терпіння, збільшення нашого професіоналізму. Ну, а люди, які можуть до нас прийти або зацікавляться, вони знають наші моменти, знають наші контакти. Ми можемо зустріти, провести, але кожен вирішує для себе. Всіх зі святом. Дякую, що ви є. Дякую, що ми є. Всього найкращого. І ми вам дякуємо. Дякуємо, що ви нас захищаєте. Дякуємо, що захищаєте наші кордони. Дякуємо за те мирне небо, яке в нас над головою. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в нашій студії був Олександр Молодцов, прес-офіцер, і Юрій Соболєв, головний сержант роти і старший сержант. Дякую вам, що ви до нас завітали.